Ukrainian listening number 20 jokes. Українські усмішки для розвитку навичок аудіювання. Учитель, вам, мабуть, відоме прислів'я. Не все те золото, що блищить. Наведіть приклад, будь ласка. Учень, ну ось приміром ваш ніс. Наступна усмішка. Хлопчик запитує у батька, що таке цивілізація? І що таке варварство? Яка між ними різниця? Батько відповідає, цивілізація – це коли вбивають ворога на відстані 5-10 кілометрів, а варварство – коли відрубують йому голову шаблею. Наступна усмішка. Сьогодні я одержав у школі четвірку. Чудово! З якого предмету? З 4 відразу. Наступна усмішка. Стара бабуся гнала вулицею ослів. А хлопчики, що йшли зі школи, їй вигукували. Добрий день, осляча матір! Здоровенькі були мої маленькі діточки, відповіла їм бабуся. Наступна усмішка. У сварці з батьком син назвав його дурним. «Чи розумієш ти?» – сказав засмучений батько. «Якби я насмілився сказати своїм батькам хоча б половину того, що ти говориш мені, то вони мені б дали такого перцю!» «Добрі були твої батьки, нічого сказати!» «Краще за твоїх гультяю!» Наступна усмішка і остання. Дитина під час обіду вдарилася головою об стіл і набила гулю. Нічого, тішала мати. Їж скоріше суп, твоя гуля й пройде. Дякую за увагу!